рік з моменту тієї жахливої трагедії, яка нині зібрала нас разом. Усіх тут присутніх об'єднує спільне горе, непоправна втрата наших захисників, синів, чоловіків, татусів, товаришів, колег, друзів. Рік тому вони пішли у вічність, захищаючи Україну. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас. Віталій Сагайдак, Олег Пруткий, Олександр Бойко, Станіслав Дяченко. Рік тому війна забрала 4 молодих на життя. 4 хлопці, які були опорою в своїх сім'ях, надією для своїх батьків, пішли передчасно з життя. Давайте вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Героїв українського народу, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.